Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Минулої доби кількість обстрілів на сході України зросла з настанням сутінок. Вогонь відкривали уздовж усієї лінії розмежування. Загалом відбулось 4 десятки обстрілів. Напруженою ситуація була, зокрема, на Приморському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Близько 25 ворожих обстрілів вчора відбулись на Приморському напрямку. Там по укріпленнях сил АТО в районі Широкіного, Водяного та Лаківки, Лебединського та Бердянського бойовики неодноразово били з мінометів калібру 120 мм. Захисників Широкіного також було обстріляно з ворожих артилерійських систем калібру 122 мм. Два рази ворожі снаряди влучали у житлові квартали. Внаслідок ворожих обстрілів троє військовослужбовців Збройних сил України, на жаль, зазнали поранень. У хвилини затишшя бійці Збройних сил України не лише готуються до відбиття ймовірних атак бойовиків, а й встигають влаштовувати свій побут. В принципі, через 2-3 дні вже можна чистити, що не влага, грязюка, бо таку. Ну, а після стрільби кожен раз треба чистити, то що залишається на льоду. Банька, ну, після тяжкого дня робочого, після копання і всього остального, приходимо попаритися. От у нас бачок. Буржуйка, ось бак з холодною водою, якщо що, гріємо. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій нашого міста. Відбулась нарада губернатора Олексія Савченка з керівниками закладів охорони здоров'я області. На які недоліки в роботі медичних установ вказав очільник області та який проєкт викликав хвилю обурення – далі у сюжеті. Під час зустрічі Олексій Савченко заявив про те, що йому соромно за той стан, в якому на сьогоднішній день перебуває миколаївська медицина. Я, мабуть, відмовлюся від цих підготовлених перевірок. Тому що приїжджають керівники управлінь, департаменти, заступники, ви вже все знаєте, решту таке інше. А коли так приходиш, ще в мене нема такого, що мене всі впізнають. То я можу прийти до будь-якої установи, до будь-якої лікарні і запитати, і отримати відповідь. Може мені щось там навіть і запропонують, щоб у мене там простиня якась була. Також Олексій Савченко звернувся до свого заступника Віталія Кіндратєва з проханням дофінансувати медичні заклади в області. Для цього виявити проблемні місця в обласних лікарнях, поговорити із лікарями, визначити, де ще потрібна допомога. Та, зважаючи на їх потреби, виділити додаткові кошти. Дофінансуйте. Гроші є, дофінансуйте їх по їх потребам. По 2-3 мільйони зробити розподіл, дофінансуйте, дайте можливості, потім питайте. Крім того, очільник області закликав медперсонал відмовитись від подяк пацієнтів. Та найголовніше питання на засіданні – це проєкт «Доступні ліки». Саме його виконання викликало Олексія Савченка обурення. Адже з 14 мільйонів, що виділено на його реалізацію, використані були лише 500 тисяч. Миколаївська область, ми потрапили до того, що ми провалюємо план доступних ліків. Тому що є 14 мільйонів, у нас місяць пройшов, ми за місяць не використали навіть 10% від тої суми або 20% від тої суми. Тому дійсно, мабуть, це, ну, так воно є, мабуть, якісь ліки, там, тепер ніхто ж не розбирається. Нарада закінчилась рішенням вже сьогодні продовжити роботу над виявленням та усуненням проблем під особистим контролем заступника очільника області Віталія Кіндратєва. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського розпочалась 8-ма щорічна науково-практична конференція «Наука, студентство, сучасність». Тема цьогорічної зустрічі – тенденції становлення нової школи в Україні. До університету приїхали представники 13 вишів з усіх куточків України, понад 600 учасників. Близько 200 з них підготували тематичні доповіді, які представили під час пленарного засідання. По тому, скільки учасників, який у них настрій, ми бачимо, що це не просто ділова робота, а це іще і свято науки. Адже у всій Україні в ці дні проходять Дні науки, і в нас вони не один день і тиждень проходять, і сьогодні, можна сказати, апогей цієї роботи. Тут
тут студенти різних спеціальностей, тож і тематика наукових доповідей дуже різниця. Тамара Мєлькова приїхала до Миколаєва на запрошення організаторів наукової конференції з сусіднього Херсону. Тематика її роботи стосується походження клітини на землі. Готувала її не менше місяця. Ця якби тема є лише гіпотетичною, вона не є доказовою, але все ж таки ми біологи, ми працюємо над цим, і я вважаю, що все ж таки зроблю невеликий внесок для того, щоб зрозуміти, як взагалі утворилася клітина і з якої почалося зародження життя. Привітав майбутніх науковців ректор університету Валерій Будак, який наголосив, що зараз в країні відбуваються важливі освітні реформи і саме присутньому залі втілювати їх в життя в недалекому майбутньому. Зараз Міністерство освіти і науки України робить певні кроки для того, щоб можна було науці відвести відповідну, почесну роль. Бо взагалі, кажучи, до науки відносяться як, відносились як якось до другорядного. Триватиме науково-практична конференція 2 дні на базі вишу. Окрім пленарного засідання, на учасників чекатимуть круглі столи, секційна робота та інші заходи наукового спрямування. За результатами зустрічі у фахових збірках будуть надруковані статті студентів. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв продовжує радувати городян цікавими заходами. До 45-річчя – вишу. Цього разу в муніципальному виставковому залі себе презентувала кафедра дизайну. Один із залів музею ледве вмістив і бажаючих подивитися експозицію, і безпосередньо самі роботи. Їх тут представлено 80 за 4 напрямками роботи кафедри. Тут і проекти ландшафтного дизайну та інтер'єру, поліграфічні розробки. Креслення і макети розбавили картини, батік і дерев'яна скульптура. Це дипломні курсові роботи наших студентів. Кафедра в нас представлена, кафедра дизайну, 4 напрямами. Це графічний дизайн, це дизайн середовища, це дизайн одягу і дизайн зачіски. І, звичайно ж, всі ці спеціалізації сьогодні представлені. Ця виставка не просто звіт роботи кафедри за навчальний рік. Експозиція отримала назву «Південь стайл». Ми створюємо новий образ стиля юга України. Тому ми кожен рік, скажімо так, зробимо такий от собраний варіант, да, звіт свого роду кафедри, як вона працювала, які проєкти впереді, що ми зробили. Ми працюємо над благоустройством міста, університету. Ландшафт півдня України студенти намагались передати через колекцію одягу. Дефіле дизайнерського одягу та зачісок відбулось під час відкриття виставки. Гості оцінили і роботу викладачів, і старання студентів. Деякі з них отримали незвичну нагороду. Сьогодні ми хотіли б їх відзначити, вручити їм такі сертифікати. До речі, ця ідея виникла у нашої асамблеї науковців і митців. Ми вирішили, що всі студенти, які виїжджали за терени Миколаївщини і прославляли її там, несли, створювали позитивний імідж та несли позитивну енергетику. От вони будуть від асамблеї, від університету отримувати такий сертифікат. Такий сертифікат консула отримала й студентка першого курсу кафедри дизайну Олександра Кожа. Я дуже благодарна тому, що нас везде зовуть, ми везде участвуємо, беремо во всіх конкурсах участие, представляємо свої роботи від свого університету. У нас дуже молодіж культурна. Ще один сюрприз підготували для миколаївців. Відбулась презентація 4 скульптур із серії «Відомі миколаївці». Це викладачі якраз кафедри дизайну, автори – родина Макушиних. Наші роботи, з Інною Вікторовною ми працюємо, портрети наших преподавателів, видаючихся, Мірлянова, Шпачинського, Тєдіха Півца, для того зроблено, щоб вони стремились овладіти спеціальностями, які у нас є, і достойно повторили подвиг своїх преподавателів. У планах зробити звіти у форматі виставок традиційними, адже показати городян на кафедрі дизайну завжди є що. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Мама, тато, я – спортивна сім'я. Під таким гаслом відбувся фестиваль Заводського району, присвячений Міжнародному дню сім'ї. На спортивному святі побували і наші журналісти.
Такий фестиваль адміністрація Заводського району організовує щорічно. Метою заходу є формування спортивного інтересу у молоді та згуртування родин. Очень приятно, что на сегодняшний день молодежь сидит и не портит зрение за компьютерами, а уделяет большое внимание оздоровлению детей. И помимо этого пример подают и родители, и это укрепляет взаимоотношения в семье. У цьому фестивалі беруть участь 9 сімей, змагаються у 4 естафетах і всі вони на швидкість. Для родини Маловічко таке дозвілля є звичним. Кожен з членів сім'ї займається якимось видом спорту. Часто приймаємо участь в різних мероприятиях, особливо спортивне, ведемо спортивне образ життя всією сім'єю. Я фітнес-тренер, хореограф, дочка, акробатка і також танцор, тому папа також приймає спортивне образ життя, тому ми дуже сподіваємося на перемогу. Незважаючи на те, що захід відбувся у формі змагання, організатори відзначили кожну сім'ю, яка взяла участь у фестивалі. Тож на святі сім'ї переможених немає. Наталя Завознова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на такій спортивній ноті ми завершуємо наш денний випуск новин. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.